System. Сворд – таємний загін штабу морської варти, який працює поза юрисдикцією основних сил, проте зберігає лояльність до них. Сьогодні ви дізнаєтесь про їх силу, вплив та учасників команди. Згідно слів Кузана, члени меча водночас вартові і невартові. Офіційно вони усі подали у відставку та здали свої ідентифікаційні номери. Проте, насправді вони все ще зберігають вірність закону і можуть діяти у складі морської варти. Учасники меча можуть ігнорувати будь-які накази та заборони, діючи на власний розсуд, без страху понести покарання. Себто їм доручають виконувати завдання, які зазвичай заборонені або вимагають дозволу вищого командування. У свою чергу варта та світовий уряд не несуть відповідальності за дії меча та можуть заперечувати будь-які зв'язки із загоном. Також вони не зобов'язані допомагати або рятувати членів меча, які потрапили у біду. Однак це працює на користь самим учасникам, які можуть рейданути навіть одного з Йонко, щоб врятувати свого побратима. Ковітайся! Кюстяця! Я беділя! У певній мірі Сворд – це підрозділ, який виконує брудну та небезпечну роботу. Окрім всього, члени організації можуть приміряти ролі піратів задля шпигунства та диверсійних дій. Що цікаво, члени меча можуть у будь-який час повернутися до морської варти як повноправний персонал, навіть якщо за їх голови назначили нагороди. Їх не інформують щодо операції іншого спецзагону Cypherpol. Загалом складається враження, що ці дві організації протиставляють одна одній. Особливо це стосується Cypherpol 0, повна назва якого звучить як Cypherpol Aegis Zero. Слово Aegis походить від слова Aegis, що в перекладі з давньогрецької означає щит. Sierra Hotel, India, Echo, Lima, Delta, Shield. Перед тим, як ми продовжимо, вже традиційно закликаю донатити нашим могутнім воїнам, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Куди та кому донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Хоча нам невідомі всі учасники групи, ми маємо певні відомості щодо сили та навичок відомих нам учасників. Ікс Дрейк – колишній контрадмірал морської варти та на даний момент капітан меча. Раніше працював під прикриттям як член піратів-звірів та мав статус учасника угрупування «Найгірше покоління». Протягом 2 років служіння Кайдо зміг добитися висот елітного загону Тобі Роппо, власник доісторичного зоану Ріо-Ріо-Номі, модель Алозавр. Принц Груз – контрадмірал морської варти, який легко здолав Готі з команди піратів огняних танків. Груз ще відомий як глиняна людина через силу свого диявольського фрукту. Куджаку – контрадмірал морської варти, онука легендарної вартової Цуру, користувачка фрукту Мучі-Мучі-Номі, який робить з неї жінку дисципліну. Вона може за допомогою батогів примушувати людей виконувати її накази. Кобі – капітан морської варти та учень легендарного вартового Монкі Ді Гарпа. Хібарі – командор морської варти та соратниця Кобі, надзвичайно вправна снайперка, яка користується технологіями Вегапанка під час бою. Гельме По капітан-лейтенант морської варти та найкращий друг Кобі, який теж навчався у віце-адмірала Гарпа. Окрім відомих нам учасників загону, у них були союзники, які, як на мене, теж члени меча, просто Ода тримає певну інтригу для нас. Монкі Ді Гарп – легендарний вартовий, чиє ім'я до сих пір вселяє страх у навіть могутніх піратів. Про його силу та навички відомо усім. Він єдиний віце-адмірал, який по статусу перевищує 3 адміралів морської варти. Він на рівні бився з королем піратів Голді Роджером, здолав Золотого Лева Шікі та переміг піратів Рокс. Богарт – офіцер штабу морської варти та права рука Гарпа. Він уже багато років вірно служить віце-адміралу та ніколи не підводить його. Ташігі – капітан морської варти та вправна мечниця, яка служить під керівництвом віце-адмірала Смокера на базі G5. Ну а тепер наша улюблена частина. Поміркуємо, хто ще потенційно може бути членом загону меч. Кузан – колишній адмірал морської варти, нині відомий як один з капітанів флоту Чорної Бороди.
Хоч ми бачили вже його бій з Гарпом, я все рівно притримуюсь думки, що Аокіджі – шпигун та диверсант, засланий мечем, щоб стримувати команду Тіча максимально довго. Просто його статус після таймскіпу дозволяє легко втиратися в довіру чималій кількості людей різного гатунку. Ну і самі згадайте, як Кузан врятував Смокера від Дофламінго. Не думаю, що він ось так в одну мить зміниться від людини, яка рятує колишнього колегу, до вбивці власного наставника. Білий мисливець – Смокер, віце-адмірал морської варти та командир бази G5. Вельми могутній персонаж із правильною справедливістю, на відміну від багатьох інших вартових високого рангу. Будда Сенгоку – колишній головнокомандувач морської варти, який склав свої повноваження після війни у Марінфорді. Загалом він входить в так зване покоління легендарних дідуганів. На даний момент працює головним інспектором варти та ділиться своїм досвідом з молоддю. Про точний вплив організації меч на світ важко щось сказати. Однак їх сил та навичок хватило, щоб досить успішно протистояти команді одного з Йонко і безлічі піратів-статистів. Думаю, що з часом нам більш детально розкриють задум організації і її, так би мовити, ідейного лідера. Пишіть власні думки щодо цього загону у коментарях. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте ролик, де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!